На польсько німецькому кордоні утворились затори до 10 кілометрів. Причиною стало збільшення трафіку та вибіркові перевірки німецьких прикордонників. Проблеми будуть лише посилюватися, адже на автошляхи Німеччини, за іронією долі, вийдуть протестуючі фермери. Фермери виступають проти урядових планів жорсткої економії, які передбачають скасування податкових пільг для сільського господарства. Вони можуть повністю паралізувати Федеративна Республіка Німеччина від сьогодні, оскільки перекриють автомагістралі по всій Німеччині. Це збільшить затори і на кордоні з Польщею.